Нервування пасажирів та навіть звільнення водіїв. Вже тиждень, як шофери громадського транспорту ковтають заспокійливе, а пасажири змушені виходити з дому раніше, аби вчасно потрапити на роботу або у справах. Як дніпряни дають собі раду в період транспортного колапсу, журналісти відкритого вийшли на зупинки ввечері та зранку. Центр міста, 18:00, час пік. Дніпро живе в умовах червоної зони карантину вже тиждень. У маршрутки пускають лише в масках та за кількістю місць. Тобто, як раніше, до транспорту не набитись, наче з мішка висипано. Через це довжелезні черги. 17:40, зупинка 121-ї маршрутки в середмісті. Черга десь людей 40. На 121-ї зазвичай така черга і була. Ну, єдине, що беру тільки сидячих, тому більше часу приходиться стояти в чергі. Не скільки їдеш, скільки стоїш в чергі. Коли полчаса, коли 40 хвилин. Та за 20 хвилин черга збільшується вдвічі, її хвіст тягнеться на кілька десятків метрів. Черги й на 88-й автобус. Тут деякі пасажири кажуть, після запровадження обмежень вистачило кілька днів, аби змиритись. Не критично, скажу, не так, щоб не смертельно. Але є й такі, кому доводиться змінювати маршрут, аби дістатися додому. Інші розраховують лише на свої ноги. Я не чекав, я пішов пішком. Чекати було гораздо довше, ніж пройти пішком. На лівий берег. Та є й ті, що ладні стояти в черзі довше, ніж йти пішки. Живу на Ладанцова, за мостом. Працюю от тут, в центрі. Я стою по 45 по часу, щоб переїхати просто мост. Добиратися з роботи, що утром на роботу. По 3 часи, по 2. Ну а як? Ну, до ведення цього нормально більш-менш добираюся на роботу. Хоч і повний автобус. Люди не витримують і часом у салоні маршруток вирують пристрасті. Час пік ругаються, звісно. Все йдуть на роботу, ви теж саме. Сложно це саме, ну так нормально. Їздимо роботи. І ранкові рейси містом не без сюрпризів. Яка ситуація зранку у Дніпрі, чи є транспортні колапси і чи встигають люди на роботу? На годиннику 8-ма, район Тополя, транспортного колапсу не бачимо. У тролейбусах пасажири суворо по місцях і в масках. А от водії маршруток грішать, подекуди беруть і стоячих. Восьма 30, зупинка біля ТРЦ. Пасажири й водії усі в масках, проте часто густо транспорт забитий вщент. Пані Наталя на роботу щоденно добирається двома маршрутками. Останній тиждень вчасно не встигає, бо каже, стоячи не беруть. Стоячих не беруть 100%. Уже кілька днів, ну от після постановлення кілька днів. В будь-якому випадку треба виходити пораніше. Як виходить? Пораніше в будь-якому випадку. Не вдалося сісти на маршрутку і Анатолію Олександровичу. Каже, як їхати зараз кудись у справах, то одна морока. З перемінним успіхом, так. Коли, як? Так, звісно, хуже стало, коли этот карантин, чи як його назвати. Розанні Гетьман теж не пощастило. Водій і її не взяв. Бо місць для сидіння жодного, а стоячи не можна. Треба маршрутки, щоб більше ходили. Тому що так не доїдеш. Або пішки йти. Було раз, йшла пішки, тому що ніхто не взяв. Ну, я бува на машині їздю, я бува на маршрутці, коли я. Ну, тяжко з маршрутками. Туди і обратно – це жах просто. Уже 9-та – тупик маршруток на Панікахи. Водій Юрій Степанович у перерві між рейсами розповідає, за чверть століття роботи таке було тільки минулого карантину. Ліс рука, що їде. Заходять, я останавлююсь, глушу, говорю, я не поїду, поки не освободить автомобіль. Ну, а другі пасажири психують вже, говорять, нам треба їхати, виходити. Ну, так як-то, ну, в общем, головна боль. Это маски требуємо у пасажирів, а як же ж. Ну, я сам боюсь заразитися. У нас фірма приказали не брати стоячих і все. На кінцевій зупинці в салонах пасажирів можна порахувати по пальцях. Я просто попала, что есть сидячие места, как бы добираться надо автомобілем, поэтому мені трудно сказати. А от водійка тролейбусу ділиться. Те, що беруть не всіх, людей дратує. Щоб були тільки по місцях, за цим слідкує через дзеркало у салоні. Уже тиждень відчиняє тільки передні двері. Усі спішать. Нюанси бувають різні. І скандали, і прокльони, і все, що угодно в наш адрес іде. Ну, не ми ж це придумали. Карантин, є карантин, треба соблюдати.
тогда бы вот пенсионеры, которым некуда спешить, да, они бы ехали уже в определенное время. И тем, кому на работу, естественно, они бы успевали, сели бы, і міста були б. Зараз у Дніпрі працюють 13 автопідприємств. Там підрахували, кожне з них щодня збиткує у середньому до 40 тисяч гривень. Та й водії не витримують, звільняються. А це значить, на маршрутах кількість транспорту меншитиме. Лише за перший червоний тиждень один з перевізників Дніпра втратив 7% водіїв. Очень большая серйозна проблема, за которой также водители не хотят выезжать на линию. Доходит дело до, извиняюсь выражение, до мордобоя, то есть даже есть такие случаи, когда на водителя там нападали с кулаками, ну а это, понятное дело, никому не понравится. Мало того, что водитель подвергается на сегодняшний день повышенному риску, когда он перевозит в период ковида, он перевозит и 200, и 250, и некоторые маршруты до 300 пассажиров в день, то есть это 300 контактів, люди зайшли, вийшли. Аби хоч якось послабити транспортний колапс, в Дніпрі останніми днями на дороги випустили додатково півсотні маршруток та 13 тролейбусів. По деяким маршрутам, особливо по тим, які проходять через крупні промислові підприємства, кількість автобусів вона збільшена. Наприклад, по маршруту номер 38, по маршруту номер 43, по маршрутам, які пересуваються з житлового масиву Парус, Покровський та Красний Камінь, кількість автобусів збільшена, але ми розуміємо, що цього недостатньо. Тобто є економічні показники, які не дають використовувати більшу кількість автобусів. Скільки ще триватимуть такі умови перевезень, невідомо. А щоб убезпечити себе від запізнень та багатогодинної поїздки громадським транспортом, є альтернатива. Лада Донець, Олександр Тущенко, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».